В грудні минулого року президент України підписав закон про призначення статусу учасника бойових дій добровольцям, який вступив в дію в січні цього року. Статус УБД можуть отримати особи, які у складі добровольчих формувань брали участь в АТО, взаємодії з ЗСУ, МВС, Нацполіцією, Нацгвардією, СБУ, іншими військовими формуваннями та правоохоронними органами. Починаючи з 2017 року на місцевому рівні добровольці визнавали ветеранами війни. Проте такий статус не надавав жодних пільг та привілеїв. Статус поважний, шкода, що за ним не стоїть ніяких дій взагалі, ніяких пільг, ніякого оздоровлення, ніякої допомоги ні матеріальної, ні соціальної, ніякої. Статус УБД дає право на отримання соціальних пільг і гарантій, які надає держава. У комунальному закладі «Ветеранський простір» «Природа» надають всю інформацію про порядок отримання статусу та необхідний пакет документів. Вони також мають тепер право на отримання соціальних пільг і гарантій, які надає держава для учасників бойових дій. Всі необхідні документи вони можуть знайти на сайті Міністерства ветеранів. Також можуть звернутися в кабінет 221Б. В нас є дорожня карта, по якій надається статус. Ми можемо надати роз'яснення, як зібрати пакет документів для подачі в Міністерство ветеранів. В Рівненській області вже 11 добровольців з правого сектору отримали статус учасника бойових дій. Нарешті комісія створилася і перші учасники бойових дій отримали свої посвідчення. У нас в області 11 чоловік вже мають учасника бойових дій саме з правого сектора. За інші підрозділи не орієнтуюся. Ну, прирахували нас практично до діючих учасників бойових дій і відповідно ми стаємо на облік місцевий, воєнкомати, соціальні служби на місцях проживання чи фактичного проживання, чи приписки. Вся інформація про порядок надання статусу учасника бойових дій розміщена на сайті Міністерства у справах ветеранів України. Аліна Пучка, Богдан Котнюк, випуск новин.